Це Вадим, йому 15 років. Незважаючи на такий юний вік, хлопець був частим гостем у лікарні, адже мав проблеми із опорно-руховим апаратом. Він довгий час проходив різні процедури та носив спеціальний корсет. Проте позбавитися від недуги в такий спосіб не вийшло. Він вже втомився за 7 років від корсета, від болі, який причиняв корсет. Зараз він вже став старший, хребет став в нього трошки твердіший, і йому стало боляче його носити. Він же не давав даного бажаного ефекту. Тому для того, аби Вадима більше не турбували проблеми із спиною, хлопець наважився на операцію. Була виконана операція, оперативна корекція сподібного сколіозу, яка пройшла доволі успішно. Вдалося досягнути майже рівного хребта. Пацієнт задоволений, пацієнт з 4-го дня після операції сам помаленьку пішов, почуває себе задовільно, післяопераційний перебіг протікає без ускладнень. Він став рівненький, в нього хребет став рівненький, а далі будемо бачити як. Поки що ми задоволені, він дуже хотів, це було його рішення повністю, ми просто його підтримали. Як ти почуваєшся? Спочатку дуже боліло, а зараз вже потихеньку краще стає. Загалом операцію такої складності та такого роду в обласному центрі ортопедії, травматології та вертебрології провели вперше із допомогою іноземних колег. А зокрема, такі хірургічні втручання проводять тільки в науково-дослідних інститутах та спеціалізованих клініках. Ні в одному обласному центрі, в багатопрофільній лікарні поки що не виконували таких складних оперативних втручань. Тобто оперативне лікування сколіозу – це є надзвичайно високотехнологічний процес, який потребує надзвичайно складного технологічного забезпечення, включаючи певний специфічний інструментарій і висококласну підготовку операційної бригади. Зокрема, як зазначають медики, проблема деформації хребта дуже поширена. Тому вони радять вчасно звертатися за допомогою фахівців. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.